Аллилуйя, слава ти, пане. Аллилуйя. О, тільки дивна слава, дивна. Дивна, путеро небесня, дивна. Чим пива да пал, бари пожегнання, дивна. Чи йопис, дивна, розсудіння, справність, дивна. Тільки дивна, слава. Аллилуйя. Боже мій, пала, оду ти не пожегнував. Слава на Бодайське. Алелуя, слава ти, Пані. До міру, хай рушні, кот. Слава ту, Кирила.